Ну що, друзі, без верби та калини нема України. Ну, звісно, ще багато без чого нема України, але сьогодні я розкажу вам про мою улюблену калину, яка називається макроцефала, тобто крупноголовчата. Подивіться, друзі, яка це краса. Це просто можна померти і вообще все на світі. Красива, вічно зелена калина. Останнім буде красивіше, подивитися її. Яка росте в мене вже 3 роки. Хто зі мною не вперше, той спостерігав за динамікою зростання. Тут в мене була теплиця ще, яку кацапи розбили. Ой, господи. Але, бачите, вона вижила, пережила окупацію і розквітла. Друзі, подивіться, яка краса. Саме цікаве те, що найцікавіше, зараз кажуть, в мене таке саме дома росте, така сама, а це що, не бульдонеш? Оце я не вірю, знаєш, ти шукаєш його, оці всі сорти мільйон років, понімаєш? Потім вийде, потім, в мене таке саме, бо ж настільки можна цю свою меншу вартість показувати на людях, правда, друзі? Ось, макроцефала – це щось, напевне, ой, це, знаєте, як ніби як винагорода за роки страждання. Коротше, купав її в Польщі, цю калину. Вона дуже важко розмножується. Я насправді ще жодного разу не міг корінь, тому що то жарко, то холодно, то ще щось. Шукаю до неї підхід. Можливо, треба восени різати. Можливо, такі ось живці зараз молоді треба різати, я не знаю. Тому що, бачите, вже кульба вона вже почала рости під нею, а вона ще не хоче вкорінюватися. Від коріння вона нічого не пускає. Насіння не дає, тому що у неї всі квіти стерильні. Такі, бачите, схожі на гортензію. Взагалі, коли перший раз я її тільки привіз, мама каже, ой, чи так рано у нас гортензія? Я кажу, мама, це мама калина. Як калина? Це ж гортензія така. Кажу, ну, так, у бабушок такі білі. Кажу, мама, бабушок таких не росте точно. Але дійсно дуже схоже на якусь красиву Анабель, да, наприклад. У неї листочки такі, вони ну, такі, знаєте, дібек з напиленням таким. Не дуже приємні, чесно кажучи, тому що таки не люблю ці всі речі. Але молоде листя, воно гладеньке. Бачите, навіть ось таким червонуватим відтінком. Росте вона поруч із будлеєю, Pink Delight, і бузиною, бузиною Golden Tower. Але, друзі, що вам скажу, що її теж полюбляє попелиця, але, вибачте за кашель, хворію зараз дуже. Але не так сильно, як ту саму бузину, але потруїла. Ось це знаєш, так мене так напрягає, коли кажуть, ой, одна тля на ній. Так кажу, господи, попелиця і на трояндах, і на всьому світі, на вишні, черешні. Чим бузина гірша за, правильно, за цю, за ту саму троянду? Ну, нічим тільки ще краще, правда? Ми їх холюся таке. Повертаємося до макроцефали. От, коротше, росте вона в Китаї таким величезним деревом, але понятно, що ми це не Китай, хоча багато що made in China. От, тут навіть не були замахи на махровість квітів. Десь я бачив одна з якихось гілочок, але я її, напевно, не вкорінив. Закладає вона свої бутони ще з осені. Ну, як більшість калин, такі, що вічно-зелені. Наприклад, там та сама Боднантенська, відносно вічно-зелені. Потім, господи, хто там, ці всі Карса калини, ну, з тієї групи. Взагалі, в мене десь біля 30 видів та сортів калин. Я обожнюю. Це така красота просто. Це, друзі, так неймовірно гарно. Можливо, колись я її розмножу, і вона теж у вас може бути, але це буде, сподіваюся, скоро. Подивіться, як красиво, друзі. Ну це кому скажи? Гарно, як. Ось. Потребує сонечка, може рости півтінь, але краще сонце, щоб було тісно. Цвіте вона починає в квітні, в травні і все. Потім, типу, вони це все осипаються і просто красиве таке дерево. Ось. Але повірте мені, оці місяці цвітіння вона варта просто року життя, скажу чесно кажучи. Тому що такої краси ви навряд чи десь зустрінете із. Ой, в когось саду, коротше, друзі. Все, пішов працювати, тому що багато ще роботи. Бажаю вам всім любові, щастя, звісно, здоров'я. Все, пока-пока.